заміряємо температуру води, яка зараз заходить в колектор. Ось цей краник виходить зі свердловини і піднімається вверх на колектор. Я вже відкрив, щоб вода починала набиратися. Зараз сюди встановлюємо ось цей щуп, якщо його можна так назвати. Закріпимо і покажу. Ось так всередину встановив, примотав, щоб не випадало. Ну, температура в трубці у нас 18,3. Відкриваємо напор води. Підставимо відро. Ось так вода тече. Температура ще буде біля 10 градусів. Зараз розпекануся, я тобі покажу. Ну, ось трішки води спустив. Ось така температура. 10,8, 10,9. Беремо середнє, це 11 градусів, трішки більше. І завтра в обід вже поміряємо, яка температура буде витікати з колектора. Все, на цьому сьогоднішнє відео закінчую. Ну і до наступного. Всім пока-пока. Всім привіт. Новий день, нове відео. Хотів зняти температуру води, яка на виході з колектора, але прокинувся, і в нас ось так хмарками все затягнуло. Я думаю, температура там зовсім не змінилася. Кому буде цікаво повне відео, в мене є на плейлісті, як я збирав цей колектор, повністю там, скажімо, пошагово кожну трубку вставляв. Так що кому цікаво, переходимо і дивимось. А замір температури буде трішки пізніше, коли з'явиться сонечко. 5 година вечора. Після обід, годин десь, напевно, в 12 в час вийшло сонечко. І з того моменту колектор запрацював. Зараз вже воду проливаю. Як видно, температура води 46,5. Нагадую, це за... Даже ще і доби немає. Як я підключив колектор. Ось така температура тримається. На дотик вже ще трішки вже руку не можна буде вдержати. Як видно, 47 проведок і вставлено всередину. Ось така температура менше, чим за добу. Годину 8 вечора замірюю. Це буде рівно доба, яку я встановив. 8 година вечора. Рівно доба з того моменту, як запустив колектор. Ось температура на даний момент 48,3. При тому вже розбір йде. Будинок підключений. Тобто маленький забір води вже був. Ну, ось така температура. Ще покажу через декілька днів, а може навіть завтра. Thank you.